минуле, теперішнє і майбутнє України поглядом митців. У столичному Пінчук арт-центрі до відкриття готують одразу кілька виставок відомих українських художників. До речі, це наймасштабніша виставка арт-центру за часи карантину. Все знає Ірина Розова. Згадати той день, коли під такою назвою об'єднали роботи сучасних українських художників в Пінчук арт-центрі. Це перший проєкт серії виставок про події, що вплинули на хід історії. Вся експозиція пропонує подивитися на історію інакше, усвідомити її з інакшого боку і прослідкувати, як це відбувається в часі. Від Голодомору через перебудову у суворі 90-ті, помаранчеву революцію, революцію гідності, дотепер і навіть далі. В арт-центрі «Майбутнє» у цьому відділі – музей людської цивілізації. Тут про існування та вимирання людства. Вам не почулося. Автори – молоді митці із Східної України Андрій Рачинський та Даніїл Ревковський – здійснили археологічну експедицію «Майбутньому». Знайшли об'єкт для видобутку питної води та причину, чому ж цивілізація загинула. Ймовірно, через токсичні відходи, які складали у хвостосховищах. Хвостохранилище – це комплекс сооружений, які створює чоловік, на яких знаходяться радіоактивні, токсичні відходи, які залишаються після обогащення полезних ископаемых. Це реально существующее місце. Ми в основному Кривий Рог взяли, і Криворожська область, ізучали також город Жовтої Води. Изучали город Каменское, изучали город Горишні Плавні, ну и также еще очень много других городов, но сделали вывод, что в Кривом Роге находится их больше всего. А от про минуле розповідає відомий у світі художник Микита Кадан. Тут згаслі паротяги, фабрики, які чекають на вугілля Донбасу, про радянську ідеологію та політичне насилля. Мені йдеться про три основні категорії – революцію, художній авангард та погром. Ця виставка створена щойно тут і вперше, але роботи, які на ній показані, частково взяті з музеїв різних країн. Тобто з музею фундації Людвіга у Відні, музею сучасного мистецтва в Антверпені, музею сучасного мистецтва в Варшаві. Також вони надані бельгійською галереєю «Транзит» та паризькою галереєю «Жером Поджи», з якою я постійно працюю. Також на груповій виставці – роботи з колекції «Пінчук арт-центр» кінця 90-х. Долучилися й молоді художники. Ірина Розова, Олексій Шматов. Подробиці. Телеканал «Інтер».